Резонансний скандал між народним депутатом від «Слуги народу» та патрульними поліцейськими. Копи звинуватили обранця в керуванні авто під наркотиками, а депутат заявив, що поліцейські вимагали з нього хабар. Хто в цій ситуації був правий, розбираємось за мить. «Слуга народу» Брагар проти Драгера. Я, звісно, готовий прийти Драгер. За що поліцейські зупинили одіозного нардепа? Вона сказала, що причиною зупинки є непрацююча лампочка. Та чи був він під наркотичним впливом? Патрульна виріг почала мене обнюхувати. Ексклюзивний розбір ситуації дивіться тільки зараз. Євгеній Брагар – доволі відомий депутат. Така собі слава спіткала його після цього вислову. Якщо елітної породи, так, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно. Але його досі не впізнають на вулиці, навіть поліцейські. А про те, що я народний депутат, вони дізналися тільки там. На вихідних Євгенія Брагара зупинили ті самі поліцейські під доволі цікавим приводом. Вона сказала, що причиною зупинки є непрацююча лампочка на задньому номері. Їх там дві. Після цього я ще, коли вже потім я гляну, вона номер підсвічений, видно нормально, тільки одна лампочка дійсно не працювала. За його словами, патрульні хотіли хабара. Тут вже була фраза наступна, що може є, може нема, може вирішити. Тож для початку перевіряли нардепа на алкоголь, а потім змусили поїхати здати аналіз на наркотики. Відмова – це означало визнання себе в стані наркотичного сп'яніння. Результати державної експертизи будуть через кілька днів, тому Брагар того ж вечора відвідав і приватну лабораторію. Після вже цього тесту, разом з журналістами, які вже приїхали на Запорожця-20, я відправився на альтернативний тест. Ці аналізи показали, що депутат був абсолютно тверезий, тож у цій ситуації більше питань поки до поліцейських. Вони постійно ходили з бодікамерами, причому декілька разів мені ще казали, що вони включені. Як виявилось, зворотня, але це вже я дізнався з розмовою з головою Нацполіції, коли вже почали проводити службове розслідування. На час розслідування їх відсторонили. Тим не менше, ми звернули увагу на дуже важливу деталь. Згідно із веденнями поліції, Євгеній Брагар керував автомобілем Toyota Camry. Втім, у його декларації немає цього авто, тож виникає питання, чия машина. Я поїздив декілька днів на орендованому автомобілі. Орендована Toyota обійшлася. Я взяв на місяць в оренду, а в оренду це вийшло 500 доларів. Дивне рішення для нардепа, який може безкоштовно їздити на парламентських машинах. Але нардепу так схоже краще, поки його євробляха в ремонті. І Мерседес зараз готується до розмитнення, проходить зараз ремонт. І її, між іншим, також немає у його декларації. Але у Брагара на це своє пояснення. Євробляхи не підпадають під декларацію, зважаючи, що формально він належить не мені. А після оформлення я, звісно, несу зміни щодо майнового стану. Чи дотримає нардеп своє слово та як розв'яжеться ця ситуація із його затриманням, дивіться у наших наступних випусках. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.